Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійович. Вітаю, глядачі. Перше питання – це початок реконструкції укриття школи номер 11. Це є питання укриттів, яке на сьогоднішній день, знову ж таки, надзвичайно важливо. В яких школах планується ремонт впродовж цього періоду, скажімо, канікулів, і трошечки детальніше про те, наскільки це укриття буде вчасно збудовано. Дивіться, сьогодні у наших навчальних закладах дійсно є проблеми з укриттями, тому що в деяких закладах немає підвальних приміщень і немає можливості відповідно зробити з нього укриття. Тому у нас є заклади, де ми плануємо робити реконструкцію або взагалі нове будівництво. Це у нас 11-та школа, 25-та школа, 19-та, 26-та. Тому ми починаємо із 11-ї школи. Укриття буде закінчено в 25-му році. Просто за цей період часу ми не зможемо так оперативно зробити до кінця року. По-перше, це пов'язано з великою кількістю бетонних робіт, будівельних робіт. Ремонт і реконструкція приміщення під укриття, кошторис там близько 25 мільйонів, приміщення буде розраховано 260 дітей. В принципі, я вважаю, що для перший крок для того, щоб школа могла нормально повноцінно функціонувати. Так, а поки буде робитися ці всі роботи, школа буде працювати в нормальному режимі? Ні, вона працює дистанційно, тільки маючи можливість там дві стіни, ми можемо, якась кількість дітей може навчатися і офлайн. Тобто поки будівельники будуть робити це укриття, школа буде працювати в такому ж режимі, як вона працювала до цього. Так, 25-та школа, абсолютно, в 25-й школі також є укриття, там на невелику кількість, 70, але школа розрахована там на, якщо не помню, близько 400 дітей, відповідно, теж треба робити укриття, тому ми будемо це робити, але в зв'язку з великими змінами у ДБН, нормах, вартість будівництва укриття значно, в рази збільшилась. Тому ми зараз дуже акуратно і виважено підходимо, тому що фінансовий ресурс у нас обмежений, тому треба його максимально ефективно використовувати. А це коли помінялися ці норми? Норми помінялися на початку цього року. Тобто, коли ми планували цей рік, в принципі, ми вважали, що нам фінансового ресурсу достатньо, щоб зробити укриття на кшталт за межами школи. Це окрема будівля, яка буде мати двійне призначення. Під час тривоги діти можуть там перебувати як в укритті. Коли немає тривоги, його можна використовувати як сучасний навчальний клас або хаб. Підходить до завершення навчальний рік. Який останній день навчання буде в цьому році і в яких форматах будуть організовані останні дзвоники? В нашій громаді прийнято рішення 30 травня – це останній навчальний день, 31-й – це останній дзвоник. Ми пам'ятаємо, що до повномасштабного вторгнення це були лінійки, урочисті збори, але сьогодні в зв'язку з ракетними атаками і, в першу чергу, безпековими заходами, ми ці всі заходи будуть проходити або офлайн, або онлайн, за межами покласово, дистанційно, тобто скупчень і загальних зборів в навчальних закладах не буде. Тобто останніх дзвоників не буде, скажімо так. Вони будуть, умовно кажучи, віртуальні, класи можуть збиратися, але не в навчальний заклад, за межами, для того, щоб якось там все-таки відзначити цю подію, тому що закінчення навчального року – це підведення підсумків навчання за рік. Питання пришкільних таборів. Чи працюватимуть вони в цьому році і наскільки вони працюватимуть і в скільки школах? Питання дуже актуальне, тому що минулому році ми побачили з практики, що батьки з величким задоволенням віддавали своїх дітей у пришкільні табори. Позашкільні табори не працюють, тому що під час повномасштабного вторгнення заборона, якщо немає укриттів. У нас в наших закладах їх двоє, укриттів немає, тому також в планах їх будівництва, тому ми будемо використовувати той ресурс, який у нас є. У нас сьогодні 41 навчальний заклад буде функціонувати
44 пришкільних табори, в яких буде знаходитися десь до 2,5 тисяч дітей. Вартість перебування 14 днів, тобто не вартість, термін перебування 14 днів, вартість 2800 коштує путівка, 200 гривень на одну дитину харчування в день. В принципі, основна – це харчування, решта – це вчителі, викладачі вже будуть з дітьми працювати, там налагоджена робота гуртків, трьохразове харчування з 8 ранку там до 17 вечора діти будуть це повністю… Це будуть різні зміни, чи це буде одна зміна. Коли починаються вони? Вона починається з 3 червня. З 3 червня так. На 14 днів. Да. Переходимо до питання ремонту доріг. Дуже багато запитань від наших глядачів. Розкажіть, яка ситуація і чого очікувати цього да. річ? Дивіться, у цьому році дійсно управління ЖКХ затягло із... Ну, як затягло? Тому що рання весна, в принципі, по тим графікам, які були раніше, десь так і приступали. Тому почали із прямих договорів. Для того, щоб аварійні ділянки, ви бачили, що по місту були ну, такі історії, що машина попадає, дриває колеса, ну це абсолютно неприйнятна ситуація, тому прямими договорами робили, укладали договори і робили такі аварійні участки. Сьогодні проведено тендер і в цьому році заплановано 50 тисяч квадратних метрів полотна зробити поточний ремонт. На дану годину сьогодні виконано лише 10% від повного об'єму. Тому попереду ще великий пласт роботи. Я можу залишити вам перелік вулиць, щоб не читати їх в ефірі, виставити їх в себе на сайті, да, там, щоб люди могли побачити, які будуть перелік. Ми говоримо про ямковий, про поточний ремонт. Ямковий, поточний ремонт, так. Капітальний ремонт у цьому році ми не передбачали, тому що, знову ж таки, це величезні ресурси, величезні затрати. І ми якби намагаємося його максимально ефективно використовувати, тому що ми сьогодні ще фінансуємо і програми «Полтавський спротив», допомога військовим. ПДФО вона забрала, але все рівно депутати фінансують і допомагають нашим захисникам. Оті 50 тисяч, я так розумію, що кошти на ті 50 тисяч, вони вже є. Це вже так, значить, це допоганий факт, це не таке, що… Ми на поточний ремонт доріг виділили 101 мільйон гривень. Тендер проведений, роботи почались. Я потім заберу цей перелік доріг, ми розмістимо його на сайті, але тим не менше, скажіть, в старостатах якісь дороги будуть ремонтуватися? Дивіться, по старостатах у нас проблема історія в тому, що дороги по старостатам, вони лежать до агенції місцевих доріг. Минулому році ми за рахунок співфінансування 50 на 50 відділяли кошти, але наші кошти агенція скажімо так, освоїла, свої гроші не положили. Тому ми минулому році виділяли по 2 мільйони гривень на кожен старостат. Але це не на основні дороги, а дороги, які знаходяться, скажімо так, які прилеглі до основних доріг. Тому в цьому переліку на даний момент старостатів немає, але ми плануємо все-таки, що ми до цього питання повернемось, тому що агенція місцевих доріг сьогодні, вибачте, чемодан без ручки, грошей у них немає. Обслуговувати вони дороги ці не можуть. Перед нами знову стоїть питання щодо утримання доріг у старостатах. Можливо, прийдеться повернутися до того, щоб ці дороги забрати на баланс Полтавської територіальної громади. І питання ремонту колекторів у громаді. Яка ситуація з колектором? Які сьогодні ремонтують у Сокровіці? З колекторами, да, дійсно, у нас в Полтаві досить специфічна історія. Справа в тім, що Полтаводоканал – це Полтавське обласне комунальне підприємство, але все-таки вони обслуговують основну частину – це жителі міста Полтави. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день велика кількість провалів, яка пов'язана з тим, що зношені мережі, зношені, падають самоплинні колектора. Просто термін ресурсу вичерпаний. Я їздив нещодавно Гришкін ліс, там йде самоплинний колектор. Він просто валився, тому що там уже не менше, все струхло. Дякуючи, водоканал розуміє, що треба в цю ситуацію втручатися, вони роблять, але знову ж таки, наше населення, вони кидають тверді побутові відходи в колектора, і вони їх забивають, і вода тече через верх. І ми маємо сьогодні досить критичну ситуацію по Супрунівських очисних спорудах. Було звернення від водоканалу, і в зв'язку з цим, ви знаєте, що Полтаводоканал відключає і дає воду по деяким часовим проміжкам. Це зв'язано виключно з тим, що
не перегружати колектор, який сьогодні розсипався, і вода просто витікає назовні. От тільки того, що там очерет росте, його там, скажімо так, не досить видно. Тому, наскільки я знаю, водоканал планує 20 травня оголосити тендер на початок робіт, і вони планують до кінця року завершити. Те, що вони просили від Полтавської міської ради, ми виділили їм 10 мільйонів гривень на цій сесії. На минулій сесії ми виділили їм ще 8 мільйонів на роботу по провалам по місту Полтаві. Таких провалів, якщо не помиляюсь, близько 80, ну це велика кількість, і вони ж збільшуються, тому що ресурс зношується. Тому це величезна проблема, і Полтава, і водоканал Полтава, полтавський, я думаю, він самостійно не в силах витягти цю проблему, тому сьогодні шукаємо міжнародних партнерів, міжнародних донорів. Дякую ЮНІСЕФ, вони також підставили плече, будуть допомагати, в тому числі і фінансовим ресурсом. Олексій, ще дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.